Понад 962 мільярда гривень. Це попередня оцінка збитків, яких завдала Росія екології нашої країни за час війни. Такі підрахунки озвучили в уряді. Ворог щодня забруднює наші ґрунти та водойми, отруює повітря і знищує цілі екосистеми. Утім, побачити усі масштаби лиха, заподіяного росіянами, можна буде лише після повної деокупації територій. Екологи кажуть, на те, щоб загоїлися воєнні рани, природі знадобиться не один рік. Які масштаби проблеми та чим може допомогти довкіллю кожен із нас? Дивіться далі. Поруч верба так само. На одному і тому ж рівні приблизно відновлюється. Дерева і гриби ростуть там, де ще рік тому плавала риба. Ось тут, у заплавній частині острова Хортиця, дуже добре видно наслідки обміління Дніпра. Рівень води у річці почав стрімко падати після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Через інтенсивне зневоднення площа місцевих озер зменшилась майже на 70%. Це були комплекси цінні з природної точки зору для зростання рідкісних рослин, угруповань рослин, занесених до Зеленої книги України водних рослин, а також водноболотні огіддя, які є дуже цінними і для України, і в тому числі водноболотні огіддя, які є цінні і для Європи в цілому. Озера, що залишились, втратили зв'язок із річищем Дніпра. Чимало тварин та рослин загинули. Зміни в екосистемі фахівці заповідника спостерігають досі. Змінюються умови існування луків, які прилягали до цих озерних комплексів. Вони осушуються, і ми очікуємо, що замість них будемо спостерігати вже більш посушливі рослинні угруповання. Також, відповідно, ті птахи, які були пов'язані з цими водноболотними комплексами, не можуть тут ані гніздуватися, ані використовувати ці території як харчову базу. Загалом через падіння рівня води на Хортиці оголилося майже 200 гектарів території. Наразі збитки заповідника перевищують 1,5 мільярда гривень. Втрати, яких вже зазнала природа після підриву Каховської ГЕС, насправді лише частина того екоциду, який росіяни чинять в Україні. Ворожі ракети, які щодня летять на наші міста та села, вбивають навколо усе живе, забруднюють землю, водойми та повітря. Після ворожих ударів у Запорізькій області вигорають цілі поля та лісосмуги. Гасити пожежі на відкритій місцевості після обстрілів складніше та небезпечніше, кажуть рятувальники. Багато що залежить від того, наскільки ця ділянка, де відбувається пожежа, віддалена від лінії фронту, від активних бойових дій, тому що чим ближче, тим складніше. Це звісно, тому що ця територія, як правило, там знаходиться велика кількість вибухонебезпечних предметів. Взагалі, якщо ведеться якийсь обстріл, тобто він може будь-яку секунду розпочатись. Ускладнюють роботу і постійні сирени, що лунають на Запоріжжі. Повітряна тривога також впливає на хід гасіння і, що саме таке неприємне було, на хід вільного розвитку пожежі, тому що до моменту закінчення тривоги офіційно ми не можемо виїхати на гасіння таких пожеж. Дим від будь-яких пожеж забруднює повітря, ґрунти засмічуються уламками від боєприпасів та зруйнованих будівель. На землі від ворожих ударів утворюються небезпечні кількаметрові вирви. В ґрунтах залишаються важкі метали, які наша лабораторія фіксує там на сьогодні. Це і свинець, і марганець, і, там багато тяжких металів, які залишаються в ґрунтах. Також вони попадають в ґрунтові води, ці метали. Збитки та масштаби забруднення довкілля фіксують у Держекоінспекції. Це потрібно, щоб в майбутньому притягнути країну-агресорку до відповідальності. Ці матеріали ми передаємо до прокуратури, СБУ, це долучається до кримінальних справ, і потім держава готується всі ці матеріали предоставити для міжнародного суду. Наразі інспектори працюють лише у Запоріжжі та районі. Кажуть, навіть по цих територіях збитки вже сягають мільярдів гривень. В масштабах всієї України йдеться про декілька трильйонів. Одна з цілей російських окупантів – це знищити само середовище нашого існування, щоб перетворити землі України в просто безлюдну пустелю. І це така гібридна форма нового голодомору в Україні, як вони знищують не просто інфраструктуру, вони знищують повністю всю екосистему. Екологи
Екологи кажуть, вплив війни на довкілля відчують на собі навіть ті регіони, де не ведуться бойові дії. Втім, на думку громадських екоактивістів, навіть зараз кожен із нас може допомогти природі. Потрібно економити енергоресурси, а ще сортувати відходи. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».